усім американським компаніям оголосили дедлайн до початку січня. Вони мають або вакцинувати співробітників від ковіду, або ж вимагати від них тести щотижня. Це розпорядження президента США. Воно працює на федеральному рівні по всій країні, тобто і поширюється на усі установи, де задіяно понад сотню співробітників. А отже, стосуватиметься приблизно 84 мільйонів працівників середнього і великого бізнесу. Ще жорсткіші правила введуть для тих, хто працює в лікарнях і будинках для літніх людей, тобто в установах, що фінансує бюджет. Для них вакцинація до 4 січня обов'язкова, без вибору вакцинуватися чи тестуватися. Конгресмени ж республіканці збираються це рішення оскаржити у суді. Це пришвидшить вакцинацію. Ймовірніше за все, роботодавець перекладе усю відповідальність на співробітників. Хай або тестуються за власні гроші, або вакцинуються. Як на мене, це не дуже чесно. Краще б компанії брали витрати на тести на себе. Але з іншого боку, це дуже швидко примусить людей вакцинуватися.